вся медицина України, вона зараз являє собою одне ціле. Немає військової, є військова ланка, звичайно, свої закони, свої порядки, але всі працюють на то, щоб хлопці, які воюють, отримували лікування кваліфіковане. Це дуга або портативний рентген, який дає можливість в умовах операційної ад-окулюс доставати осколки із різних частин тіла. За допомогою цього приладу ми можемо виконувати без масивних розрізів оперативні втручання, досить складні оперативні втручання, лише за допомогою проколів, і бачимо все детально на моніторі. Це життя, здоров'я наших воїнів. І хотів би відзначити ваші заслуги у цій царині, в царині збереження життя і здоров'я наших воїнів. Організатор і той, хто знає, як робити так, щоб здоров'я було збережене. Служу українському народу. Служимо разом, Тимофій Петрович. Дякую вам. Спотикнувся. Та й впав. Поранені кульове. Три пулі. Бойовий дух хлопців, дай Боже, кожному. Хлопці заряджені, впевнені, ми виженемо цих кацапів і повернемось до цивільного життя, до мирного цивільного життя. Упало, прилетіло мені касетами, посікло. Це нога, що сталося, а рука, спина вже так зажила, вже нормально працює. Звісно, мене там ждуть, мої товариші, побратими. Всі на місці, да? Дзвонять мені все, спрашують, як моє самочуття. До них обратно буду возвращатися. Зараз як іде процес відновлення? На поправку. На поправку? Додому відпустять. Додому? Так. А потім що сина? Знову в бой. Це нормально все, якби зробили зразу по прибутті, в день прибуття. Зробили операцію, поставили цей дренаж. Це спостерігають лікарі. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Та все буде добре. Які є побажання побратимам? Перемоги, триматись. По-любому триматись і гнати цих орків. Цю наволоч, не? Да, якомога далі. Я щиро дякую вам за ваш солдатський труд, за все те, що ви зробили на полі бою, і вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!